Старий пропагандон Кремля Сергій Кирганян дав інтерв'ю. Дав він його Діані Панченко, і це дуже показова історія. Показати, що, бачите, манкурти у нас нормально живуть. Це було одним, а для Європи там був головний меседж. І він, до речі, це визнав, що, на жаль, допомагає Захід Україні, ми тому не можемо здолати. Але далі він сказав, що у нас є своя дробина ескалації, і якщо Захід і далі буде це робити, як зараз, то рано чи пізно ми використаємо ядерну зброю, і недаремно ми передали ядерну зброю в Білорусь. Я здивувався, подивився. Ну, гаразд, наратив, який лохам зайде. Але ж відверто він намагається лякати, не він, Кремль намагається лякати, тому що Кирганян, він же постійно з'являється в західних ЗМІ. Ти це бачив неодноразово. Він постійно на CNN я його бачив, на Fox News, на інших каналах. Він з'являється. І він доволі, я ще пам'ятаю його за часів Горбачова, коли він був демократом, лібералом, взагалі проєвропейським, прозахідним. Що з людиною Росія робить, це страшне. Так от, скажи мені, будь ласка, я говорив з декількома експертами, вони кажуть, це показує дві речі. Росія визнала вперше, що вона не може здолати Україну, тому що є допомога Заходу, і колективні сили не можуть, верніше, подолати ці колективні сили вони не можуть. А друге, що Росія почала шукати гібридні рішення своєї проблеми. Ми знаємо, коли у росіян проблеми, вони закидають дві тези. Перше, Білорусь почне воювати, ми достаємо ядерну дубінку. Що зараз відбувається? На тлі чого? Невже паливна криза так вплинула? Бо на фронті в них, відверто, не все так погано. Не все добре, як вони хочуть, але, на жаль, не все так погано, як нам треба. Але Росія більшу частину своїх війн програвала в тилах, а не на фронті, до речі. М'ясо в них ще залишалося гарматного, але сипалися тили. І я чомусь думаю, що якщо так траплялося майже всі російські війни, то і цього разу саме там і буде проблема. З приводу цього персонажа. Знаєш, мені згадалася фраза, яку колись почув від свого грецького колеги при дискусії з правих лівих, то що він сказав, знаєш, в Греції поганий той націоналіст, який в молодіжні роки не був комуністом. То, перефразовуючи це на Росію, поганий той російський фашист, який не був в молодості демократом. По-моєму, вони всі пройшли цю школу демократії і соціального лібералізму для того, щоб зрештою приземлитися і устаканитися в класичному російському фашизмі. Бо саме звідтиля їх заміс, їх тісто, з якого вони зліплені. З приводу цих заяв. Чесно, єлей на вуха. Бо я розумію, що за цим стоїть. За цим стоїть порожнеча і велика форма у вигляді сердечка, тільки перегорнутого, куди вони рухаються. Бо і його випустили, і цього торгівця зброєю російського випустили Такеру Карлсону. Цілу низку зараз інтервенцій роблять з тим, щоб інсталювати для американського виборця тезу про те, що Росія могутня, а якщо Росія буде програвати, то Росія застосує ядерну зброю. Так от, якщо вони про це говорять, якщо вони намагаються так вплинути, це означає, що в них реально дуже погана ситуація. І тези, які він озвучує, направду нічого нового в собі не несуть. І те, що саме зараз, це найкраще підтвердження тому, що там реальні проблеми. І реально вони не готові на подібні кроки. А застосування ядерної зброї росіянами, по-перше, воно не вирішує нічого в російсько-українській війні, від слова зовсім ніякого кількісного знищення української армії, зломлення духу спротиву, зайняття якихось там, не знаю, рубежів і так далі. От нічого не вирішує застосування ядерної зброї в цьому. Але при цьому знищує будь-які російські амбіції, будь-які російські можливості. Китай категорично проти. Єдині держави всі разом весь клуб категорично проти. Росія єдине, в чому є реальна червона лінія у світу і в Європи, це застосування ядерної зброї. От до цього Росії можуть щось там йорзать, пробачати, думати, сподіватися. З цієї ядерної зброї росіяни чудово розуміють, що це є абсолютно недопустимою червоною лінією, після якої путінський режим і Росію просто кончать. І крапка. І це було донесено Росії багато разів, конкретно розмальовано в фарбах. І російські аналітики, навіть Караганови і всі інші, чудово розуміють це. А чому він виходить і каже про ескалаційну драбину? От у нас там розраховували деякі неправі, а визнає навіть це. Він намагається виглядати адекватним і говорити західно-аналітичною мовою.
Бо ескалаційна драбина в Росії цього не зрозуміє 99,8% тих, хто це послухає. Як, власне, і в багатьох інших країнах, тому що для пересічної людини, що таке ескалаційна драбина? Ну, щось таке метафоричне. А він там чітко апелює до конкретної американської методології аналізу конфліктів. І він Більше того, він чітко каже про ті речі, які зрозуміли настільки вузькому колу людей, що ми розуміємо, що це адресується саме Заходу. І більше того, він каже, так, використання ядерної зброї – це гріх, але не використання, і далі фраза, поразка Росії – це смертний гріх. Він показує, що вони перед вибором. Але єдине, що він забуває, що коли він і його родина перетвориться на ядерний попіл, то це буде байдуже величезній кількості людей. До речі, ще один момент. Куди вони будуть бити? Частина дітей російської еліти знаходиться в тих містах, по яких вони планують бити. Це окрема історія. І повертатися в Клязьму, Саранськ і Тагіл не планують, навіть в Москву. Можна відкрию секрет Полішинеля? Давним-давно росіянам донесено було світовим співтовариством, що їм гайки, якщо вони це зроблять. І ба більше, наявність України зараз далекобійного озброєння – це пряма гарантія те, що їм гайки. Тому що хай подивляться, де в них розміщені атомні електростанції в європейській частині Росії. І потім хай дадуть собі відповідь. У випадку застосування ядерної зброї по Україні, чи дрогне рука України перетворити її всю країну на колективний Чорнобиль? Не дрогне, одразу можу відповісти. Ми ж знаємо, де знаходиться ядерна зброя Росії, де знаходяться залишки ядерних відходів. Ми багато чого знаємо. Тож це якраз, і щоб це запалало, вибухнути це не зможе. А от палати так, щоб це палало для всієї Росії, може. Тому не треба все ж таки чіпати того сплячого собаку, бо вкусить, боляче буде. Дивись, але сьогодні відбулася подія в нашому внутрішній історії. Сьогодні Коля Мідбол Тищенко отримав рішення суду про або арешт, або застава в 10 мільйонів гривень. І найцікавіше відбулося поза судовим засіданням. Я хочу спочатку це показати, а потім ми обговоримо. Так ладно, все. В попадаешь. Ты знаешь, что закончится? Давай, давай. Заходи. Заходи. Пошли со мной, золото. Да? Давай. Дурак. Знаєш, Коля точно не герой мого роману, але те, що я побачив, я б дуже хотів вірити, що це штучний інтелект. Відео, яке зроблено штучним інтелектом. Я б дуже хотів вірити, що це постанова, але ні, це реальний факт. В нього кидали помідори, він поводив себе як якийсь... це ганьба. Ганьба з обох боків. Ми скатуємося в політичний треш. Ганьба не лише поведінка нардепа, яка згадав своє минуле і поводить себе як якийсь павіан перед зустрічю з опонентом, а ганьба і кидання помідорів. І його не можна виправдати тим, що Мідбол – це ходячий треш. Це ненормально. І якщо вам не подобається Тищенко, то ідіть до суду. Але якщо вам подобається оце, моя думка, я знаю, що це буде непопулярно, але я повинен це казати, тому що люди повинні зрозуміти, який треш відбувається. То з вами щось не те, якщо вам це подобається. Так, Зеленський несе відповідальність за те, що привів оце до Верховної Ради в 2012 році. Як несе відповідальність за те, що Конституція на паузі, і за те, що верховенство права замінено телефонним правом. Але якщо ми будемо улюлюканням та помідорами підміняти правосуддя та незабаром просто перетворимось на європейське Сомалі.
І ми точно цього хочемо. Скажи мені, будь ласка, от ця ситуація, це наслідок чого? І чи є це загроза, що рано чи пізно почнуть вже не помідорами швирятися? Бо давай відверто, це друга історія. Я точно не фанат Єрмака. Я один з тих, хто дотискав, щоб він отримав підозру. Але через правові підстави, з використанням всіх протоколів і всіх норм. То скажи мені, будь ласка, що відбувається і куди ми скатуємось? Тут буде дуже коротко. Ну, карнавалізація політики потім перетворюється от в подібні явища карнавалізації навіть такого суда Лінча. І навпаки відповіді йому. Знаєш, коли я був студентом, вже на останніх курсах, ми з друзями сиділи і жартували, що а чому б не зробити таку народну премію, яка би називалася б, у нас є народні депутати, а назвати і народний депутат. І от вручати комусь кожен рік визначати оцих от топів знизу статус і народного депутата. А потім зрозуміли, що якось їх занадто багато. Так от наразі я думаю, що в принципі можна просто щороку підтверджувати статус народного депутата обраним десяткам депутатів, а всіх інших просто можна одразу називати і народними з самого старту. Бо, на жаль, вся ця ситуація, вона ганебна і з боку цього не знаю, суду Таматінча з закиданням томатами, і з точки зору депутата, який, я не знаю, себе сплінтером, чи ким він там себе в цей момент відчув. Хто не зрозумів, аналогія з черепашками ніндзя, там була така велика криса, сплінтер. І чи кимось іншим, не знаю, Mortal Kombat загрався. Але це настільки ганебно і дріб'язково, що навіть серйозно коментувати не хочеться. Мені здається, що взагалі сам Микола Тищенко – це такий якийсь трагікомічний, сюрреалістичний персонаж української політики. В ньому з'єдналися, ну, ледь не всі пороки української політики, тільки всі вони в такій, ну, якійсь, знаєш, карикатурно-лайтовій формі. Тобто, от він навіть на такого якогось там злобного негідника не тягне. Він просто в собі поєднав все те, що викликає таку жалість і трішки навіть відчуття огиди. Причому в одному флаконі. Знаєш, погоджуюсь з тобою, і я хочу сказати єдине, що ну це ненормально. Ні, практика така є, ми знаємо. Але давайте відверто казати, ну, це викликає огиду. От в мене викликає огиду. Я хочу, щоб Тищенко отримав покарання за те, що він скоїв, за те, що він зрадив своїх виборців, за всю ганьбу, яку він наклав на статус народного депутата, за те, яким він прикривався кумом своїм Єрмаком. Я хочу. І оце треба робити, бо інакше ми скатуємося дійсно в якийсь правовий нігілізм і перетворюємось на південноєвропейські Сомалі, а це ненормально. Але знаєш, я тобі заспокою, не все так погано у нас. Хантер Байден повідомив, що номінує Дональда Трампа, син Хантер Байден, син Джо Байдена, що номінує Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Син колишнього президента США Джо Байдена написав у Іксі, що ще жоден президент в історії не закінчував ту саму війну стільки разів, скільки Дональд Трамп з Іраном. Наш дорогий лідер, пише він, завершив війну з Іраном щонайменше 38 разів за підрахунками CNN. Жоден президент насамперед не робив такого. І він ще далеко не перестав її завершувати. Це рекорд гідний визнання Нобелівського комітету, написав Хантер. Давай відверто. У мене до Трампа є багато питань, але точно не Хантеру Байдену це підіймати з його бекграундом. І з історією, коли йому батько просто пробачив всі злочини своєю амністією. То світ остаточно переходить в шоу-політику, чи тролінг став вже обов'язковою складовою політики і байдуже що і кому. Головне, щоб було весело і гуморно. Ну, Хантер Байден буризмить до центру землі своїм гумором і стьобом над Трампом, але пам'ятаєш, коли ми з тобою говорили про українську політику роками тому, я періодично казав, да подивіться, що за Сполучених Штатах. Ви просто в шоці будете. Говорив глядачам, що там місцями
настільки все забавніше в лапках, ніж в Україні, що ми ще дуже багато чого побачимо. Ну от настає. Ми були трендсеттерами, ми задали тренд, але порівняно з тими персонажами, там різними Габбартами і всіми іншими, Тулсі маю на увазі, ми такий периферійний сільський театр політичної карикатури. От там реальні мастодонти, от там реальні велети політичної дурні і невігластва. І, на жаль, ми цього ще будемо багато спостерігати, бо саме так вироджується ідея ліберальної демократії. Привіт, діду, мабуть, Фукуямі з його кінцем історії. Причому це не про його фразу чи одну тезу, ні, це про цілу концепцію, в яку повірило ціле покоління. І зрештою, ми бачимо, як ці хороші, легкі часи народили слабких людей, які зараз на всіх парах несуть нам тяжкі часи, в яких, звісно, загартуються сильні люди і принесуть нам світлі часи. Але, на жаль, нашому поколінню випав момент, якраз коли слабкі люди на наших очах кують складні для нас всіх часи. І від нас залежить тільки гідно пройти їх. Thank you.